Учасники прайду зібрались в неділю близько опівдня біля станції метро «Держпром». Прийшли з прапорами кольору веселки та гаслами, з вимогою рівності та дотримання прав. Основна вимога «Харків-прайду» не відрізняється від минулого року, бо ми не вважаємо, що ми досягли цього, і це вимога належного розслідування злочинів на ґрунті ненависті. Також ми виступаємо за рівний доступ до державних інституцій і за і проти булінгу в закладах освіти. Учасники «Харків-прайду» пройшли серед містям більше 6 кілометрів до станції метро «Ботанічний сад». На час маршу поліція перекрила рух транспорту на ділянці проспекту Науки. Люди рухались в оточенні колони з поліції та спецтехніки. Для охорони публічного порядку задіяли більше 1000 правоохоронців, службових собак та 40 одиниць спецтехніки. Не допущено якихось порушень публічного порядку. Забезпечена безпека дорожнього руху завдяки управлінню патрульної поліції в Харківській області. Також сьогодні прибули до Харківської області в розпорядження головного управління придані сили з інших областей. Після завершення прайду поліція провела охочих до метро. Чергували правоохоронці на кількох станціях підземки в центрі міста. За оцінками організаторів «Харків-прайду», до маршу приєднались близько 3000 людей. У поліції інші дані – 1500 учасників. Юлія Губська, агентство телевідення «Новості».